ми повинні провести серйозну розмову з фондом гарантування вкладів з приводу того, як максимально прозоро зробити систему оперування фонду гарантування вкладів, як банки ліквідуються, як продається їхнє майно, як оперативно і швидко виплачуються депозити для тих людей, які постраждали внаслідок, в тому числі, і зловживань з боку керівництва цих банків і власників цих банків. Тобто ми тут повинні бути єдині в забезпеченні повної прозорості боротьби з корупцією в всіх сферах, в тому числі і в фінансовій сфері країни.